Бурштину копачі облаштували блокпост у Рівненській області у селищі Клесів. Регулюють проїзди до незаконних купалень. За даними правоохоронців, кожен день там працюють близько 50 мотопомп. Бійці оперштабу в боротьбі з нелегальним видобутком бурштину вилучають їх по кілька на день, але повністю зупинити незаконний видобуток не можуть. В кращому випадку старателі на деякий час припиняють роботи.